дня. Сьогодні, 13 липня 2013 року, компанія Yukitech підготувала екстрений випуск новин. Хочемо повідомити, що саме в цей день, на протязі десятиліть, відбулося багато цікавих подій, які згодом ввійшли в історію як найвизначніші. Отже, 13 липня 1973 року гурт Queen випустив свій перший альбом. Більше про це розкаже наш кореспондент Наталька. Наталька? Доброго дня, Євгене! Так, я тримаю в руках саме цю легендарну платівку гурту Queen, яка вийшла саме 13 липня. Оксана та Віталій, ви не дарма обрали саме цю дату для свого весілля. І я вважаю, щоб у вас завжди було натхнення творити, і щоб ваше спільне життя було наповнено таким же глибоким змістом, як і пісні гурту Queen. Дякуємо, Наталька. А 13 липня 1908 року у Лондоні відбулися четверті Олімпійські ігри, в рамках яких вперше взяли участь жінки. Більше про це розкаже наш кореспондент Нінко. Нінко? Репортер на прямому включенні. Женя? Нінко? Женя? Добрий день, Женя. Зараз я на Олімпійських іграх. Сьогодні, 13 липня, Оксана і Віталік святкують своє весілля. І тому я їм бажаю завжди бути здоровими, спортивними і комунікабельними. Женя? Дякую, Нінко. Саме 13 липня, 100 років до нашої ери, народився великий полководець, письменник та політичний діяч Юлій Цезар. Більше про цю подію розкаже наш кореспондент Святослав. Святослав! Отак, 13 липня – найкраща дата для старту сімейного життя. Дякую, Святослав. А я хочу нагадати, що ми сьогодні говоримо тільки про найважливіші події, а саме про день весілля Оксани та Віталія. Вітаю!